Вітаю всіх, слава Україні! Далі займаюся програмуванням. Дуже багато програм я вже написав на такій платформі, як Node.js. Писав бекенд, фронтенд, під'єднувався з базами даних, з такими базами даних, як SQL, MongoDB. Ну, але зараз я повернувся знову до старого PHP, такої мови програмування. Так само я багато написав вже програм, коротше, ну, але не дивлячись на те, що я з'єднував форму фронтенд і бекенд, але я не зв'язувався з базою даних, ну і зараз я хотів це зробити. Дивіться, одразу я переходжу в свій локальний сервер IMPPC. Тут у мене запущений Apache сервер, MySQL і PHP. Ну що, заходжу я зразу в папку 3W. Раз. О, і в мене відкривається. Тут у мене в цій 3W от є файли, і один із них це є мій сайт. Dynamic сайт. Так, дивіться, це мій сервер. От бачите, тут є карусель, тут все ходить. От відповідне меню, от я сюди перехожу. Так само от, тут, от воно змінюється по кольорам. Якщо опустити нижче, от тут у нас йдуть статті. Так само у нас є категорія меню. Ми, наприклад, робимо пошук, набираємо якесь слово, от, наприклад, раз, і оце я все прописав, це в стилі CSS. От бачите, як воно у мене рухається. Ну, це сама форма, вона мене мало що хвилює. Мені потрібно під'єднатися до бази даних. От зараз вам тут теж показую, от вводити, наприклад, якийсь email, от раз, ввели, да? Потім до того сповіщення, щось написали, ну і хочете відправити. Відправляємо не через кнопку, а наприклад раз і, наприклад, відправили, повертаємося вниз і самі ви бачите. Так, далі, от карусель працює, це ви все бачите, тут ще йде сторінка, от є такі послуги, так само от ото, аналогічно. Як тепер заходжу в кабінет, от нам треба за регістрація йде, так само ми вводимо певні дані. І тут пишемо, наприклад, реєстрація і відправляємо. Ну, зараз я ще це не створив. Не, так, далі, коли ви вже створили реєстрацію, тут йде авторизація. Сама форма мене мало що хвилює. Заходжу на свій локальний сервер IMPPC. От заходжу в базу даних, що я створив. Тут у мене є Dynamic сайт. Включаю, потім йде Users. Бачите, йде підключення, під'єднання. Ну і є два записи. Перший запис це у мене назва username Вадим. Потім є його email vadim@vadim.com і паспорт, пароль. Так само є Руслан, його email і пароль. Ну, поки що мені вистачає цих двох записів, але я от дивіться, от зараз переходжу на PHP, і ці файли в мене стоять в домені, тобто в файлі 3W. Ну і одне під'єднання до бази даних, одне з під'єднань, тому що я тут написав їх декілька. Я от зараз от нажимаю, раз. О, і воно мені видає помилку. Ви тут не бачите, що написано? Ну тут написано, що немає з'єднання з базою даних Dynamic сайт, не знайдений драйвер. Ну, написав я це все на PDO. PDO це, типу, є MySQL під'єднання, є PDO. На JavaScript я вже писав і під'єднувався до MySQL. Ну, а тут, ну, бачите, теж створив базу даних. Так, друге під'єднання, це у нас іде Connect. Раз. О, другий файл включив. Ну, тут у нас йдуть всі дані вхідні. Оце клас PDO створив. New, це у нас є клас, тобто виділяється. Паролі, оце все. Прописав я правильно, і от уже, бачите, інше підключення, і тут написано через кач підключення, помилка підключення до бази даних. І заходжу сюди, так само я з цим способом під'єднуюсь, і от мене вже отут виводиться. Помилка підключення до бази даних. Тепер дивіться, я з'єднав два файла. Тут у мене є файл DB, зараз я його нажму. Це під'єднання до бази даних, але спочатку треба під'єднатися до самої так, сервера, під'єднання. Перед тим, як виводити саму таблицю. Ну і зараз вам так само я покажу. І виведеться аналогічне то ж саме. Значить, ми бачимо, що той файл, він з'єднаний. Тобто помилка підключення до бази даних, що було в першому файлі. Так, шановні, заходив я навіть в систему Windows.
в Братмаузер, і там встановлював правило, де прописував і під'єднував порт, протокол 33060 чи 33006. Ну, і навіть прописавши це правило, все рівно в мене нема під'єднання до бази даних через код PHP. Ну, хочу звернутися, може мені поможе чи Ярослав Чернецький, чи Тарас Ганич. До Васі Джуса я деколи дзвоню. Ну, не знаю, навіть не тяжко щось пояснити, ну. От така в мене проблема виникла. Слава Україні, ми переможемо. Смерть ворогам!